Значний і страшний. Цієї аварії не могло не бути. Документи КГБ дуже чітко показують, що від самого початку спорудження цієї атомної електростанції було безліч порушень, безліч крадіжок, безліч таких речей, які врешті-решт призвели до аварії. Документи КГБ показують, що перші аварії почалися відразу після того, як тільки запустили перший енергоблок 1978-79 році. Документи КГБ показують про те, що була аварія з значним витоком радіації в 82-му, 83-му, 84-х роках. Звичайно, ніхто про це не знав. Не знали про це мешканці Прип'яті і Чорнобиля, не знали про це мешканці України, всього Радянського Союзу, не знали, очевидно, про це і мешканці цілого світу. Напевно, така сама доля могла б бути і щодо цієї катастрофи, яка сталася 26 квітня 1986 року. Ми знаємо, що тривалий час радянська влада знову-таки намагалася блокувати поширення інформації про те, що сталося тоді в ніч на 26 квітня 1986 року. І тільки той факт, що радіаційна хмара йшла далеко поза межі залізної завіси комуністичного режиму аж до Швеції, змусив врешті-решт радянську владу бодай повідомити про те, що сталося. Повідомлення, яке почули всі тоді по тодішній єдиній програмі новин «Время» в 21-й годині 28 квітня, звучало дуже скромно. На Чорнобильській атомній електростанції сталася аварія, здійснюються заходи з її ліквідації. Ніхто не говорив про те, що за аварія, які її масштаби. Ніхто не говорив про те, якими страшними можуть бути наслідки для людей від викиду такої великої кількості радіації. Ніхто не думав особливо про людей. Щойно через 36 годин після цієї аварії почалася евакуація, яка завершилася ще через 10 днів, нарешті евакуація з 30-кілометрової зони. Перші вказівки, які йшли по лінії КГБ, в перші дні після того, коли сталася аварія, були не про те, як рятувати людей. Були про те, як перекрити телефонний зв'язок, тому що ніхто не міг подзвонити поза межі зони ураження. Як проводити перелюстрацію листування, тому щоб ніхто не міг написати в листі про те, що сталося, що відбувається на території ураження. Проте наступні дні ми бачимо базові інструкції про те, як працювати з закордонними журналістами. Скільки агентів підсилати до тих журналістів, щоб агенти розповідали про те, що а у нас все хорошо, а у нас все спокійно, нічого страшного не сталося. Один з страшних документів цієї епохи – це документ, в якому на ім'я Щербицького КГБ доповідає про перші години аварії, про критичний рівень радіації, який склався на цьому об'єкті. І називається цифри цих мікрорентген. На цьому документі стоїть резолюція самого Щербицького. Одна фраза – що це означає? Людина, яка мала приймати рішення про те, що робити далі, не розуміла про те, що це насправді означає. Врешті-решт, ця людина і інші їм подібні люди приймали рішення про те, що 1 травня 1986 року в Київ, на Хрещатик, в той час, коли, як показують графіки радіації, був просто пік з 10 до 12 години 1 травня, пік радіаційного фону у Києві, виводити на Хрещатик людей, виводити на Хрещатик дітей, які мали йти і прославляти радянську владу. Загалом, Чорнобильська аварія була однозначно одним із злочинів комуністичного режиму, який призвів до втрати дуже багатьох людей, який призвів до страшних втрат для України та й для цілого світу.